Ми зараз знаходимося в Шанхаї. Епіцентр тільки в Ухані. Не в Пекіні, не в Шанхаї. І Гонконг навіть взагалі ні при чому, тільки Ухань. У місті все доволі спокійно. Немає паніки, є продукти в магазинах. Тобто люди не панікують, тому що всі довірливо відносяться до китайського уряду і довіряють, і кажуть, добре, ми чекаємо. Місцеві новини та уряд кажуть, щоб були обережні, розсилають повідомлення на всі телефони, в кого є китайські сімки, постійно отримують кожного дня, навіть по декілька повідомлень. Приблизно три повідомлення в день. Три повідомлення. З приводу того, щоб не забували про особисту гігієну, треба мити руки і маски носити. Раніше люди у більшості ходили в масках. Тому що тут великий смог, і це таке правило. Хочеш дихати, носи маску. Тому і наразі майже 95% населення ходить у масках. Тому це, в принципі, нормально. Почали перевіряти температуру на в'їздах у міста, коли китайці почали повертатися зі своїх рідних міст. У них така традиція на Новий рік збиратися, на китайський Новий рік, збиратися сім'ями та ліпити пельмені. Тому десь з 26 числа вже почали стояти лікарі на в'їздах у місто, поставили як будки карантину, я не знаю, такі бокси, де людей з високою температурою заводили та перевіряли на наявність саме цього вірусу N2019-nCoV. І коли у когось знаходиться ця температура, цих людей спокійно відводять у інше місце і перевіряють їх, і роблять їм тест на коронавірус. Тобто це не паніка, це такі заходи, які потрібні. Буває, що у заїзді в двір можуть тобі поміряти температуру, або, наприклад, біля Вуханю в сусідній провінції також приходять додому і перевіряють температуру до кожного сусіда, скажімо так. Є додаток мапа Baidu. Там можна в реальному часі відслідкувати, де є скупчення людей, і ці скупчення людей бажано уникати. Тому, в принципі, можна, навіть не вилазячи зі свого смартфону, знати, куди ходити можна, а куди краще не ходити. В даний час зачинені всі публічні заклади, як бари, клуби, музеї, парки розваг. Все. І тому подібне. Подовжені канікули у школах, дитсадках, університетах. Так. І у трьох містах поблизу Уханю, епіцентру вірусу, можна виходити тільки одній людині з сім'ї за продуктами один раз на два дні. Але ці заходи вжили з моменту, коли вірус почав швидко розповсюджуватись цими містами. Все працює. Якщо ви хочете, то якщо ви хочете піти в метро, де багато людей, то вам спочатку поміряють температуру. Якщо будете без маски, вас не пустять. Але якщо ви повинні поїхати кудись, то ви можете це зробити. Тому, в принципі, можна жити звичайним життям. Але якщо ви доторкнулись до дверей магазину, до поручнів, просто бажано з антисептиком. Сполучення Україна-Китай взагалі немає, тільки транзити через інші країни. Тобто зараз, коли всі кажуть, от, ви бачите, навіть літаки не літають, бо вони і не літали. Ну може в Сан'я літали. Так, але це туристичні. Курорт. Так, просто поїздки ніхто не робив. Навіть ми зараз останній раз, коли летіли, ми летіли через Турцію, бо немає і не було. Нема чого панікувати. Дякую, що послухали нашу розповідь про коронавірус. З вами були Микита та Аліна з Шанхаю. Дякуємо.